5 грудня на календарі, в ефірі інформаційна програма «Час», традиційно у цій порі. В студії працює Світлана Комлюва. Далі дивіться про таке. Кому зросли пенсії, підняття виплат? Рада регіонального розвитку – важливі питання. Наслідки пожежі залишились без житла. Свято Миколая – дитячий концерт. Минулої доби бойовики 24 рази відкривали вогонь по позиціях ОС, 7 разів застосувавши заборонене Мінськими угодами озброєння. Один український військовий загинув, ще троє отримали поранення. Від початку доби окупанти обстріляли позиції Збройних сил України на підступах до Тарамчука. Про це йдеться у зведенні прес-центру Об'єднаних сил. Бойовики обстрілювали позиції ОС в районах населених пунктів Кримське, Новозванівка, Троїцьке, Луганське, Авдіївка, Піски. За даними розвідки, 4 грудня двоє бойовиків було знищено та ще п'ятеро поранено. Воєнний стан на Тячівщині – черговий фейк. Вчора, 4 грудня, зранку інформаційний портал «Новини Закарпаття» повідомило, що на Тячівщині оголошено про воєнний стан. Всі організації оперативно зібрались на нараду в Тячівській РДА. Інформацію у Тячівській райдержадміністрації спростували. Ніякого воєнного стану – це фейк. На сайті «Новини Закарпаття» сьогодні було опубліковано, що в Тячівському районі оголошений стан. Воєнний стан оголошує президент і рішення Верховної Ради. Всі ми знаємо, де оголошено і які дії проводяться в тих областях. Тячівський район працює в звичному режимі, ніяких воєнних станів немає. Наразі сторінка з фейковою інформацією на сайті видалена. Жителям Тячівщини не варто хвилюватись. Район живе і працює у звичному режимі. 15 грудня відбудеться об'єднавчий собор щодо української автокефалії. Про це заявив президент Петро Порошенко, виступаючи на форумі місцевого самоврядування у Києві. Собор відбудеться 15 грудня у Святій Софії, яка протягом століть була центром православного українського релігійного життя, повідомив Порошенко. За словами президента, патріарх Варфоломій листи з запрошеннями взяти участь у цій події ієрархам Української православної церкви Київського патріархату, Української автокефальної православної церкви та ієрархам Української православної церкви Московського патріархату вже написані. Однак Українська православна церква Московського патріархату від участі в об'єднавчому соборі відмовилась. Про це повідомив голова інформаційно-просвітницького відділу УПЦ архієпископ Климент. Нагадаю, учасники об'єднавчого собору повинні обрати предстоятеля незалежного автокефальної помісної православної української церкви. Новообраному предстоятелю буде вручено томос про автокефалію. Олег Ляшко публічно прозвітував про роботу своєї команди. За 4 роки за ініціативи радикалів Верховна Рада прийняла понад 100 законів в економічній, соціальній та безпековій сферах. Перше за історію українського парламентаризму лідер радикальної партії Олег Ляшко публічно прозвітував про роботу своєї команди. За 4 роки за ініціативи радикалів Верховна Рада прийняла понад 100 законів в економічній, соціальній та безпековій сферах. Окрім законотворчості, українці відзначають і реальні справи Олега Ляшка і дякують за підтримку у важкі моменти. Приміром, Сергію з Чернігівщини, якому Олег Ляшко допоміг з лікуванням, чи сироті Микиті з Дніпра, якому допомогли повернути житло, вкрадене аферистами. Я приїхав сюди, щоб подякувати вам за те, що ви 6 років тому врятували мені життя. Не тільки мені життя, батька, моїй дитині, моїй дружині чоловіка і моїй матері сина. Мені дуже приємно, коли такі люди, як ви, приходять до мене і допомагають. Дійсно, я виклав пост, я навіть не думав, що в мене вийде щось, але ви з'явились ви, і в мене з'явилась надія. Економічно важливими законами, ухваленими за ініціативи партії, політик назвав введення мораторію на перевірки бізнесу, зниження ЄСВ, скасування всіх податків на електромобілі, мораторій на експорт лісу-кругляка та продаж землі, а також двократне збільшення мінімальної зарплати та індексація пенсій для 5,5 мільйонів пенсіонерів. Серед здобутків фракції радикальної партії і програма «Доступні ліки». Тому що всі йдуть, обіцяють на вибори золоті гори. Хватить дурити людей, розкажи, що зробили. Розкажіть, що зробили, чи виправдали довіру на минулих виборах, щоб люди потім мали можливість вирішувати, підтримувати чи не підтримувати. А це не просто підбиття якогось там етапу в житті, а це те, що треба людям – правда, справедливість і звіт за свою роботу. 22 січня, у День Соборності України, на черговому з'їзді радикальна партія оголосить кандидата на президентські вибори. Сьогодні на Закарпатті перебувають лідер політичної партії «Основа» Сергій Тарута та її голова Андрій Ніколаєнко. Під час зустрічі з журналістами представили голову Закарпатської обласної партійної організації. Хто ним став, Тетяна Легеза розкаже.
На Закарпатті з робочим візитом перебувають лідер партії «Основа» Сергій Тарута та голова партії «Основа» Андрій Ніколаєнко. Під час зустрічі з журналістами розповіли, Україна має колосальний потенціал для росту та розвитку. Для досягнення цієї мети політична партія «Основа» ставить перед собою створення інвестиційного попиту для України та підняття рівня економіки не менше ніж на 10% в рік. На думку лідера партії Сергія Тарути, наша країна має всі ресурси для її подальшого розвитку, потрібні тільки чіткі дії та стратегія. В країні треба більше заробляти, менше вже витрачати неможливо. Сьогодні треба робити сучасну Україну, яка буде конкурентна в світі. Ми ставимо за мету бути 30-ю економікою в світі до 30-го року. І поки це ще можливо. І це залежить від 19-го року. Країна стане успішною, коли будуть розвиватися регіони, а тому для кожної області своя індивідуальна стратегія. Безумовно, що в її основі пріоритет надається створенню нових робочих місць, відновленню спеціальних економічних зон, розвиток туризму та інших галузей. Це має бути спільна робота, яка об'єднає всю еліту, справжню еліту, а не той просто, хто себе цим називає еліту, наукову, виробничу Закарпаття, яка зможе показати Закарпатському регіону ту мрію, до якої всі в якій всі захочуть жити, а не міняти паспорт на угорський, словацький чи будь-які інші, чи румунський. Абсолютно неправильним народний депутат України Сергій Тарута вважає введення воєнного стану в Україні. На думку політика, це рішення жодним чином не вирішує питання Керченського проливу та Донбасу. Каже, це тільки налякало українців та змусило підвищити і без того високий відсоток міграції. Зараз вони загнали себе в кут. Тепер треба президенту якось лікувати медійне суспільство, тому що всі зрозуміли, і рейтинг його дуже впав. І тому зараз пропонують, а давайте зараз закон про ОТГ, яким якраз цим законом про воєнний стан взяли, відмінили. Далі зараз починається, давайте розірвемо договір з дружби з Росією. Це тільки для того, щоб зараз якось переключити зор на інші проблеми. Оскільки не були внесені зміни в закон про військовий стан, автоматично введення на будь-якій території означає утискання прав і свобод громадян по всій території України. Відповідно, і в Ужгороді, і в Києві, і в тих 10 регіонах, які сказали, сьогодні без санкції суду може бути арешт, може бути оглянуто будь-яке приміщення, і це всі розуміють. Наступного року партія планує взяти участь в президентських парламентських виборах та виборах до ОТГ. Натомість розвивати партію на Закарпатті буде банкір з понад 20-річним досвідом роботи Мирослав Гісем. Розповідає, план діє, тож командує разом з успішними людьми, людьми справи, готові показати на прикладі нашої області, як можна досягнути високих результатів. Використовуючи книжку «Доктрину збалансованого розвитку», яка була презентована Сергієм Олексійовичем Тарутою в минулому році на бізнес-форумі, яка лягає в основу нашої партії «Основа», де прописані всі аксіоми, всі моменти економічні, всі юридичні аспекти для того, щоб дійсно будувати наше майбутнє, створювати бізнес, створювати робочі місця, розвивати Закарпаття і нашу країну. У рамках робочого візиту до Сполучених Штатів голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко провела зустріч з спеціальним представником Державного департаменту США з питань України Куртом Волкером. Сторони обговорили ситуацію в Україні, насамперед ескалацію війни Росії проти України, останні події в районі Керченської протоки. Курт Волкер наголосив на необхідності повернення Україні захоплених моряків і військових кораблів. Окрім того, сторони предметно обговорили бачення Юлії Тимошенко та «Батьківщини» щодо нової конституції, нового економічного курсу та пропозиції щодо нових кроків задля закінчення війни та встановлення миру. За рік середня зарплата українців збільшилась, про це повідомляє прес-служба Держстату України. У третьому кварталі 2018 року середньомісячна зарплата в Україні зросла на 24,7%. Рейтинг найбільш високооплачуваних працівників по галузях, де зафіксовано найвищий показник середньомісячної зарплати, виглядає таким чином. Авіаційний транспорт – майже 40 тисяч гривень, фінансова та страхова діяльність – трохи більше 16 тисяч, інформаційні технології та телекомунікації – майже 15 тисяч гривень. На Мукачівщині визначили пріоритетні плани розвитку району, зокрема, це ремонт доріг, реконструкція, будівництво шкіл та дитячих садків. Ці питання обговорювали під час засідання районної ради регіонального розвитку. Були там і мої колеги, тож далі більше.
У Мукачівській РДА відбулося засідання районної ради регіонального розвитку. Говорили про економічний розвиток, освіту, спорт, медицину. Перший доповідач зауважує, із проведеного аналізу випливає, що відбулося зростання у галузі промисловості. Створення нових робочих місць у районі зросла також і кількість туристів. Окреслили і головні напрямки роботи на наступні роки. Основні перспективи, які закладаються до перспективного плану на 2019-2021 роки, вони нами окреслені Закарпатською обласною державною адміністрацією. Основними напрямками розвитку на ці роки є ремонт капітальний поточний середній доріг Мукачівського району. Також основним стратегічним напрямком є будівництво та реконструкція об'єктів соціальної сфери, зокрема йде мова про школи та дитячі садки. Роботи розпочнуть після проведення конкурсних процедур та надходження субвенції. Фінансисти зауважують, більшість видатків із бюджету спрямовуються на соціально-культурну сферу. У 2019 році ми прогнозуємо отримати майже 220 мільйонів гривень. Це більше 2018 року, десь на 13%. Також говорили і про освіту, звітували за минулі 3 роки. Ми дуже великі надії покладаємо на завершення будівництва Ключерківського дошкільного навчального закладу. Це і реконструкція Бобовищанського дошкільного закладу, яка планується, виготовлена вже проєктно-кошторисна документація. Ну і безумовно сподіваємося на відкриття додаткових шкільних груп у Чинадіївському дошкільному закладі, тому що на даний час, відповідно до статистики, це приблизно 200 дітей не охоплено дошкільною освітою, із них 23 дітей – це старшого дошкільного віку. Про якість надання первинної медико-санітарної допомоги району звітувала Вікторія Лані. За її словами, реформу першої ланки медицини продовжують у 2019 році на півроку через відсутність повного декларування населення у сімейних лікарів. На сьогоднішній день в Мукачівському районі підписано 60 тисяч декларацій. По статистиці обласні утриманого населення Мукачівського району це 100 тисяч 840 осіб. Це 60% населення Мукачівського району. На засіданні також підсумували пророблену роботу із призначення субсидій, допомогу учасникам АТО багатодітним родинам. Було проведено аналіз за 3 роки щодо збільшення чи зменшення категорій населення, таких як мами-героїні. Було проведено аналіз виплат. Було проведено аналіз виплат соціальної допомоги, такої як субсидія. Таким чином було відслідковано тенденцію зменшення отримувачів, але збільшення самої суми у загальному виплати соціальної допомоги. На завершення зібрання голова районної ради Іван Михайло та тимчасово виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації Ілля Токар закликали усіх присутніх до активної співпраці. З 1 грудня пенсіонери будуть отримувати більше на 38 гривень. Про це розповіла начальник головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області Анастасія Пентик. Також мова йшла про нові онлайн-сервіси. Тему продовжать наші журналісти. Мінімальний розмір пенсії з 1 грудня зріс, становитиме 1497 гривень. Близько 89% закарпатських пенсіонерів отримують пенсію вже по перерахунку. Сума перерахунку, яку в середньому отримали ці пенсіонери, це порядка в середньому 38 гривень 20 копійок до свого розміру пенсії. В першу чергу йшло підняття людям, які мали стаж, так, яких мінімальний розмір пенсії складав 1452 гривні, значить їм підняття так же сам до 1497 гривень. Не потрібно було пенсіонеру до нас приходити, це все робиться у нас в автоматичному режимі, ніяких заяв до перерахунки подавати не потрібно. Більш суттєве підняття відчули пенсіонери, розмір пенсії яких складав менший розмір, переважно це люди, які отримують виплату з неповним стажем. Сьогодні пенсіонери отримуватимуть мінімальний розмір пенсії, зросли виплати і колишнім працівникам силових структур. У нас в області порядка 10,5 тисяч силових структур, з них зроблено перерахунок 4179, у них середнє підняття склало порядка десь 50 гривень. Відчули збільшення ті пенсіонери, які мають доплати, інваліди війни, учасники АТО, донори, жителі з особливими заслугами, підняли максимальний розмір пенсій. Сьогодні він становить 14 970 гривень, однак таких пенсіонерів в Закарпатті мало. 95 тисяч з половиною пенсіонерів із 264, це ті, які мають від 1,5 тисячі до 2 тисяч.
89 тисяч, майже 90 тисяч, це 50 на 50, да? Ті, які мають від 1400 до 1500 гривень. Люди, які мають пенсії більше, ніж 4 тисячі, в нас їх в області тільки 5800. Ну і я знаю, що всіх буде цікавити, скільки у нас тільки має понад 10 тисяч. Я би не сказала, що така велика. Всього 409. Пенсіонерів. Черговий етап підняття, зокрема, військових чекає вже з 1 січня. Виплачуватимуться 75% суми підвищення пенсії. Осучаснення пенсії відбудеться з 1 березня 2019 року. За попередніми підрахунками, коефіцієнт підвищення становитиме в середньому 17% від суми, яку людина отримувала на момент перерахунку. В загальному на підняття мінімальних пенсій в області витратили близько 9 мільйонів гривень. Моторошна аварія, що сталася 30 листопада на автошляху Мукачево-Рогатин на об'їзній дорозі в Хусті, забрала ще одне життя. Тоді зіткнулися два автомобілі – «Чері Амулет» та «Ауді А6». Внаслідок удару водій «Чері Амулет». Його 21-річна донька загинула на місці трагедії. 51-річну дружину водія, яка також була пасажиром автомобіля, з тяжкими травмами доправили до реанімаційного відділення районної лікарні. Як стало відомо, жінка померла у лікарні. Без житла залишилася родина з міста Тячів. Їх будинок разом з майном знищила пожежа. Загорілася дерев'яна будівля у неділю 2 грудня. На щастя, ніхто не постраждав, окрім домашнього улюбленця. Собаку врятувати не вдалося. Збитки сягають 150 тисяч гривень. Зараз багатодітна родина, батьки та семеро дітей тимчасово живуть у братовій хаті. Детальніше про події розкаже Ірина Ковальчук. Це будинок номер 69 на вулиці Лазівській, що на околиці міста Тячів. Точніше, те, що від нього залишилося після пожежі, яка трапилася 2 грудня у неділю. Дах дерев'яної будівлі загорівся приблизно о 14-й годині, коли багатодітна родина Шелемба саме була вдома. На момент пожежі, крім батьків та трьох із семи дітей сім'ї Шелемба, у будинку були ще й троє братових дітей. Я почав каву пити, чую, щось почало тріскотіти, як будто когось пікардами стріляє. Я вийшов подивитися, вже почав шифер стріляти. Я швидко згойкав, діточок забрали, ну, поки визвали пожарну, ми щось пробували витягати, але ми не вспівали, бо то все з дерева в мене. Та настільки пам'ять ся розчинило, що невозможно було. Як то було, я і не пам'ятаю, бо я була в такому трансі, я лише виділа, виносять, горить, вибухи. То було жахливо. Дякую тим людям, що допомогли. Прийшли люди, допомагали, що могли. Ну, як назло, дивіться, ще й помпа, і та замерзла була вода, якраз морози були. Не можна було розкачати, а плам'я пішло, електрика все відключила, витки води було взяти. Приїхали рятувальники, почали тушити, ломити все, ну, видите самі, що варіанту не було ніякого. Понад 2 години рятувальники гасили пожежу. Проте дах та майно всередині будинку згоріло практично вщент. Збитки сягають понад 150 тисяч гривень. Наразі багатодітна родина Шелемба, батьки та діти від 2 до 11 років, тимчасово живуть у братовій хаті поруч. У нас 7 дітей, 6 хлопчиків і 1 дівчинка. Старшому хлопчикові 11 років, потім 10, 8, 6, 5 і 2 рочки. У чоловікового брата вдома, доки він не прийде з заробітків. А куди має прийти? 10 грудня. А далі не знаємо, куди йти, що робити. Надіємося, що хтось допоможе. Звернулася за допомогою родина і до районної влади. Сьогодні є в них нагальна проблема і прохання допомогти їм з квартирою. Вже й кошти є, але треба, ну, скажімо, квартиру віднайти для найму поки що, щоб вони мали де жити, і будівельні матеріали. Ну, включилися багато хто вже в цей процес. Я думаю, що максимально, що зможемо, допоможемо цим людям. Тому що, ну, потребують дійсно допомоги. Усіх небайдужих, хто має можливість та бажання допомогти багатодітній сім'ї, родина просить звертатися телефоном за номерами 097 13 033 49 Наталія Шелемба, 096 65 10 619 Василь Шелемба. Звертаюся до всіх небайдужих, хто може допомогти. Депутати Закарпатської облради вимагають від президента скасувати підвищення ціни на газ для населення. Остання в цьому році 13-та сесія облради відбудеться 13 грудня. На розгляд пленарного засідання винесено 25 питань, серед яких бюджет на 2019 рік та звернення до вищих органів влади. Зокрема, депутати розглянуть програму мобілізаційної підготовки Закарпатської області, говоритимуть про соціально-економічний розвиток Закарпаття та охорону навколишнього середовища.
Захворюваність в Україні на кір продовжує зростати. За минулий тиждень на кір захворіло 2384 людини, 741 дорослий та 1603 дитини. Це на 11% більше, ніж минулого тижня. Про це повідомили в Центрі громадського здоров'я МОЗ України. За інформацією відомства, з початку року в Україні на кір захворили понад 44 тисячі людей. Найбільше хворіють на кір у тих областях, де рівень охоплення плановою вакцинацією найменший. У загальних цифрах найвищі показники у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Тернопільській та Одеській областях. В Україні подорожчали ліки, найбільше антибіотики. З початку року в Україні ціни на ліки зросли в середньому на 5%. Про це свідчать дані Держстатистики. Подорожчали як вітчизняні, так і імпортні препарати. Так, антибіотики вітчизняні зросли в ціні від 7 до 15%. Вітчизняні сузино-розширювальні засоби подорожчали від 3 до 10%. Крім того, зросла вартість жарознижувальних та знеболювальних препаратів. Вітчизняних – від 3 до 7%, імпортних – від 8 до 13%. Найсумлінніших платників податків Закарпаття нагородили у Києві. Як відомо, серед переможців – 6 закарпатських платників, що принесли області друге місце за кількістю сумлінних платників податків по Україні. Зокрема, це фермерське господарство «Коник», товариство «Проектно-будівельний комплекс», ДП «Санаторій Шаян», «Укрпрофоздоровниця», товариство «Інтеркаштан», товариство «Прогрес С» та товариство «Д'юті Фрі Трейдінг», які отримали дипломи та унікальні статуетки конкурсу. Переможцями та номінантами рейтингу стають підприємства, що набрали більшу кількість балів відповідно до критеріїв оцінювання учасників. Це співвідношення суми сплаченого податку на прибуток до отриманих доходів, повнота та своєчасність сплати податків та зборів, податкова дисципліна, середня заробітна плата на підприємстві та кількість робочих місць. 6 грудня розпочинається низка різдвяно-новорічних свят. Саме цього дня католики відзначають День Святого Миколая, покровителя усіх дітей та мандрівників. Не оминули увагу і цей день і в центрі німецької культури в місті Мукачево. З цієї нагоди підготували святковий захід, на якому піснями та танцями зазивали чудотворця у гості. В центрі німецької культури, що в місті Мукачево, відбувся захід до Дня Святого Миколая – християнського свята, яке католики відзначають 6 грудня. До заходу малеча ретельно готувалася. Зустрічали Святого Миколая віршами, танцями та християнськими піснями. Я не дуже хвилювалася, бо я вже багато разів тут виступала, я вже не дуже хвилююся. Я дуже його чекала з самого літа, тому що подарки дають і діти дуже радуються. Ми готувалися гуртом і ми дуже були щасливі, щоб цей день скорше настав. Директор Центру німецької культури каже, відзначення Дня Святого Миколая діти очікують найбільше, адже саме з цього дня у католиків розпочинається різдвяний період. А це означає період подарунків. Дітки дуже люблять це свято, як і всі діти. Ми готуємо спеціальні танці. Це така тематика німецька і українська, дуже гарні пісеньки і танці. Всі дуже люблять ходити сюди, займатися. Танцюють, співають. Незабаром у нас Різдво, потім ще новорічний вечір. Зимових свят вистачає. Наприкінці святкування з'явився Святий Миколай. Кожен, хто був слухняним цілий рік, отримав привітання і солодкий подарунок. Як ви вже сьогодні бачили, дітки чекали на це свято, цілий рік готувалися. Готували гарні пісні, танці веселі. Тобто цей рік приніс їм багато задоволення, ну і в зв'язку з цим вони отримали свою солодку нагороду. На завершення Святий Миколай пообіцяв до кожного, хто був чемним та слухняним, завітати з подарунками вже в ніч з 5 на 6 грудня, а також 19 грудня. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Пакунки малюка, подарунки для породіль, субсидійні виплати, відшкодування від держави. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось у наступних випусках.